Один палестинець та двоє громадян Тунісу шукали кращого життя у Німеччині, але зупинились у Чорноморську. Пильне око прикордонного наряду помітило поріз тенту на фурі, яка прибула до України на судні з Туреччини. Після поглибленого огляду прикордонники знайшли у причепі трьох нелегалів без документів. За словами чоловіків, аби дістатися омріяної Європи, їм довелося сплатити по 1000 євро кожному. Зараз затримані перебувають під наглядом прикордонного спецпідрозділу та готуються до депортації у рідні країни.